раз 17-й рік вас вітати з Днем Незалежності. Ось вже такий час пройшов, і ми збираємося. Мені приємно і радий, і священник сьогодні сказав в церкві, що нас щораз більше. І дійсно нас кожен рік щораз більше. То дуже приємно з точки зору нашої культури, нашого знання, традицій і історії. Але я хочу сьогодні, я не буду більше говорити про історичну річ, бо отець в церкві досконало, глибоко то сказав, що то для нас за день сьогодні, що то за, що він, як він звучить і чим він відрізняється від других, від інших державних свят. Отже, я трошки дам сам історію, тому що є багато молодих людей, які тільки мають 17-15 років, от, вони трошки не знають, то я пару слів скажу все. Значить, в 93-му році на одній з конференцій герой України В'ячеслав Червін закликав нас, гурківців, щоб ми будували кургани, могили, хрести і інші в честь героїв. Я тоді мав нагоду запитати, а якщо нас немає? Бо я вже в той час знав, що в нас якісь 4 чи 5 поховань є і старожилів, а ніхто нічого не сказав конкретно. Тому я знав, що фамілія не можу написати. Так от, невіщо сказав нам, а що ми знаємо, де ці люди наші поховані? Вони ж, ми навіть не знаємо, де їхні кістки, в Норильську, в Магадані, в Каранджі, в Австралії. Одним словом, наші люди були цією більшовицькою атеїстичною владою розкидані. Розкинений по цілому світу, і тому тут нічого немає, якщо ви будете будувати символічну могилу. Так виникла ідея побудови символічної могили на Суні, яку ми входимо вже в котрий рік. Тому, знаючи ту історію, я хочу все-таки сказати все про цих будівничих. Значить, дуже сьогодні сказати. Значить, дуже долучився тоді до проєкту цього заступник голови рукомоги Павлишній Богдан. Ми тоді їздили, то запитували і так далі, дивилися на могили, і цей могили, цей пам'ятник виник дуже красивий. Є багато по області. Но я, мені здається, той дуже красивий наш. Тому що ми залучили художників, вони нам намалювали ескіз професійний, і ми по ньому будували. Долучалися рухівці в чому? Ну, наприклад, цей хрест долучився козак Невільчик Іван. Цей постамент будував репресований Вільчишин Євген, кладку робив. Ось. Другі люди, значить, цей, доріжки і таке інше. Тобто, рухівці долучалися тоді. Але це не так, як хотів, але ми за три роки будували. І в 96-му році, 1996, цей пам'ятник був відкритий. Ось така коротенька історія. Я хочу сказати, що ми до цього пам'ятника повинні відноситися з повагою. Ми повинні відноситися з любов'ю навіть, як це сьогодні підказує. Та й самі подивіться, дійсно, це символічна могила. І тому ми не маємо права там розкривати, там, розумієте, там скільки болялися, тут збирали упорядники цієї могили, тут чудні літачки були, і так далі. Тобто тут не треба нам забувати, що то є святе місце. Для України, а для нас, тим більше, ми маємо єдиний за сучасної України пам'ятник, який ми буде, він ще буде руками стояти. Він ще буде довго стояти, тому що якщо буде тільки зумів, то він буде довго стояти. І будуть пам'ятати наші діти, покоління все, і будуть ходити до тих вітчів. Я так вважаю. Хочу вам сказати, хочу подякувати ще пані Марії. Пані Марії, яка тут кожен рік нам робить працювати. З любов'ю, з розумінням. І то дуже приємно, що яка людина є, і такі люди є, які то вшановують, які то долучаються, що ми прийшли до цього місця. Чому я сьогодні сказав, що ми повинні любити і шанувати це місце? А здається, а признайте, я сьогодні скажу таку річ. Тобто,
що тут заховані, заховані воїни. І ось навіть цифри нам дають. Я думаю, що на другий рік, посмотрите, вони десь тут, тут таблицю дадуть. Таблицю поставили свою, просто таблицю. І, напевно, будуть нам дякувати, що ми їх зберегли цю землю, ці поховання їхні, яких тут аж 250 чоловік. Тут у нас, у цьому місці, поховано 250 чоловік. То документальний доказ, значить, тому що трошки територія на метрі була ширше, так далі, але вже документально приїжджали світові архіви, з архівів приїжджали і доказали. Значить, коротенько, значить, під час боїв тут було на наш тренер, загинуло 2522 солдати. Із них 1408 росіян, а 1084 австро-угорців, які переховані на двох цвинтарях. Йдеться тут той цвинтар і на повітці там на річ, знаєте, хто там заїхав. Повітні 1366 солдат, з них 931 росіян. Так. Там будуть робити велике цей воду, там є місце, там є непротизовано, там тут нічого не будуть робити стояти, тому що перші, так сказати, зробили це. А там вони планують собі велике перепакування робити. В селі Мшана 1156, а в селі Суми поховано 250 австріян. Тобто, бачите, як бачите, ми дотичні до тої дати, ми дотичні до того, тої могили, і ми маємо розуміння ставити до того, що тут дійсно є святе місце. І що люди загинули, війна була, такий час, розумієте? І тому ми не маємо права цього. Тому я вас, шановні громади, я правду дякую, щиро дякую цим людям, які кожен рік тут є. Кожен рік не приходять. Але я просив би, щоб молоді більше було. Нам треба молодь виховувати. Ми пішо покупаємо картоплю, ми ще поробимо все інше, все так, щоб тільки було здоров'я. Але цей день, то ми повинні наших дітей виховувати як святе. І тут немає сумніву. І тому я запрошу вас, бережіть цей день, виховуйте молодь в школах, вдома для тої великої справи історії нашої. Ну і на кінець хочу побажати щиро. Здоров'я, наснаги, любові, як товариської, як сімейної, як сусідської. Тобто плекаємо в собі хороші українські традиції, хороші українські звичаї. Ось. Тому ще раз дякую. Отже, вам окремо. Ви 17 років вже з нами тут. Ви все дотримуєтесь і ви все то спонукаєте нашу громаду. Я вважаю, що якби не було вас підтримки, то нас би тут було менше. А може навпаки? Набагато менше було. Я впевнений, ви тим чином... Ви тут поставили з вима зрінчити. Ви тим чином запорука того, що ми тут підтримуємо ту могилу в такому стані і в такому гості. Тому ще раз все свято, ще раз поважаю цього і успіху нашій Україні-ненці. Єдине, що хотів би сказати, ми нарікаємо на Україну. Україна прекрасна, багато народів хотіли би вжити в тій державі, які мають каміння замість землі чорної, які мають пісок, які не мають води. Ми маємо нарікати не на Україну, ми повинні любити, ми повинні нарікати на владу. Причому на бандитську владу. Перш за все бандитську владу, яка нам, бачите, яка весь час дивиться на Росію. Весь час дивиться Росію, і тому ми так хочемо. Але може Бог дасть, що ми все-таки підемо до Європу, і тоді вони осяжуть. Ті Колісниченки, ті Симоненки і так далі. Я надіюсь на це, будуть і ми просити Бога. Свято вас!